Рівне приїхав переможець 10-го сезону польського конкурсу «Польща має таланти» Лукас Гоголь. 15-річний юнак половину свого життя грає на баяні. Хоча, зізнається, вибрав інструмент випадково, коли замість класу гри на фортепіано зайшов у інший клас. Я зайшов до класу, де навчають гри на зовсім іншому музичному інструменті, а саме гри на баяні. Там вчитель запропонував зіграти щось на баяні. З цього моменту усе і почалося. Мене захопив цей інструмент, а гра на ньому з кожним днем перетворювалася у насолоду. Я із величезним захопленням приходив на кожне наступне заняття до свого учителя. Конкурс «Польща має таланти» став для хлопця дуже важливою подією у житті, адже дав можливість придбати музичний інструмент, про який до цього лише мріяв. Крім того, він розпочав власну концертну діяльність не лише в країні, але й за її межами. Хоча сама перемога у конкурсі, згадує хлопець, далася нелегко. Найперше був прекастинг. Усе розпочалося із кастингу, що передує кастингу на телебаченні. На ньому одна із журі віддала свій голос за мене, завдяки чому я й пройшов у півфінал. На наступному етапі шляхом смс-голосування люди обрали переможця конкурсу. Усі учасники були досить сильними та гідними перемоги. Тож вибороти перше місце у цьому сезоні було доволі складно. Втім, мені це вдалося, і я завдячую цим своєму учителю, котрий і допоміг оволодіти цим інструментом. Молодий музикант, зізнається, доводить і виступати мало чи не щодня. Втім, такий графік його не лякає. Він старанно поєднує навчання, заняття у музичній школі та виступи на сцені. Тому в майбутньому планує продовжити свою музичну кар'єру. В майбутньому я хочу навчатися у музичній академії, що знаходиться у місті Катовіце. Думаю, що у мене вийде туди вступити та навчатися далі. Адже музика займає перше місце у моєму житті. Вона стала мені сестрою, оскільки я разом із нею провів пів свого життя. До Рівного Лукас приїхав на запрошення костелу Святого Петра та Павла. Там вже давно підтримують тісні стосунки українці і їх сусіди-поляки. Завдяки співпраці вони обмінюються досвідом, традицією та культурою, а також відвідують один одного. Почалося все перший раз, як молодь з церкви католицької приїжджає до нашої церкви в Польщі. І так кожен рік вони приїжджають до нас, віддихають, там виступають, співають ваші пісні, українські, також наші польські пісні. Співпраця вже триває 10 років. Між нами, можна сказати, що вже дружба. В Рівному юний баяніст з концертною програмою не виступатиме, втім для своїх із задоволенням виконав улюблений твір. Мосійчук, Павло Стецюк, «У ритмі подій».